Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри Господі, ми готуємось до Великого посту, періоду особливого і щасливого для душі людини. Постом і молитвою нам належить співпрацювати Божій благодаті, яка немічне лікує, а виснажене зміцнює. Бог хоче, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. А яке спасіння для дитини, яка загубилася? Звичайно, віднайти тата і маму і повернутися в їхню всеоб'ємну любов і в ній зростати. Тому Матінка Церква сьогодні на богослужінні в православних храмах кормить своїх дітей силою повчання з 10 по 14 вірш 18 глави Євангелія від Луки. Благослови, Господи, і нам прийняти небесну їжу для зміцнення душі і життя повноцінного. Одного разу сказав Господь притчу цю. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши так про себе, молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що належало, що надбаю». А митар, стоячи віддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: «Боже, будь милостивий до мене грішного. Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться». Колись одному із преподобних отців були відкриті сіті, покладені дияволом для людей. Він вигукнув: «Хто може все це перемогти?» Відповідь була такою: «Усе це можна подолати смиренням». Ця притча для тих, хто загубився в самооцінці, став духовно впевнений в собі, що стоїть твердо, вважає себе праведним і принижує інших. Не може водій розуміти правила дорожнього руху по-своєму. Є єдине розуміння для всіх, яке зберігає життя усім. Не може людина мати свою якусь віру. Є Христос і Його воля, і Його життя, яке засвоюється нами і називається християнство. І тільки така людина і таке життя, яке Він явив, має засвоюватися нами. Як в юдейському розумінні, так і зараз. Дехто розуміє, що праведність людиною здобувається виконанням закону та інших приписів. «Я тобі, ти мені». Така праведність вважається ними приналежністю до Царства Божого. Сьогодні Церква пропонує просіяти своє життя через сито смирення, щоб виявити і викинути сміття гордості з душ наших. Бо в кожному з нас, за словами святого апостола Павла, є нова і стара людина. Нова народилася у хрещенні, і все, що здорове, совісне, найкраще, мирне, добре і спасительне у нас – це вона. А стара – це ворог, який діє під нашим іменем. Це вірус, який, користуючись нашими зраненими силами, формує нас і розсилає від нас ближнім злі, лукаві, корисливі слова і діла, і руйнує відносини. Тому завдання наше, щоб від хрещення і до вічного народження нова людина Христова у нас зростала, а стара, уявна, як раб гріха, умалялась. Для цього ми маємо великий дар Божий – молитву. Але як і з яким і яким чином користуватися цим даром, розказує нам сьогодні Христос. Двоє у храмі – це символ всіх людей. Всі, бо зранені гріхом, але не всі це розуміють. Всім треба лікування, але не всі його хочуть. І саме хотіння і бажання зцілитись – головне у відносинах між добрим лікарем і хворим. Дві молитви у храмі – тихі і різні за результатом. Фарисей молився безмовно, сам собі, або насправді сам собі
в присутності Бога. Метою його молитви було повідомити Богу, який він праведний, виявити свої уявні достоїнства відносно грішного митаря. Можливо, і в нас виникали такі думки і слова. «Дякую тобі, Боже, в принципі, я не такий вже й поганий, не вбив, не вкрав багато, як ті, що там. Вчусь не дуже, але є ще й гірші за мене. Та й для чого вчитись? Так за кордон треба їхати, щоб тяжко працювати. Так, закопуючи дари, огортаємося старою павутиною гріха. На жаль, але ця хвороба завжди заважала людям. Є Бог, який подарував нам життя, протоптав стежку правди і вдосконалення, зодягнув нас собою і живить, як гілку, своїм чесним тілом і кров'ю. І нам дано жити і діяти, бо ми люди, створені за образом Божим. Молитва зраненого гордістю і сліпого фарисея не була прийнята, бо митар на перше місце поставив Бога, бо себе бачить зраненого, тому кається і просить помилування, а фарисей – ні. Славолюбство і гордість, якими спокушав сатана Христа в пустелі, вкорінені в душі фарисея. Фарисей очі підняв до неба, хоча душа повзала по землі, а митар, опустивши очі, линув душею до Бога, ніби говорив: «Будь милостивим до мене, покарай мене, але милостиво, не тяжко». Митар говорив правду, що він грішний, і у хворобі просив допомоги. А хворий фарисей говорив неправду, бо вважав себе бездоганним, а інших принижував. Тому засуджений за внутрішню гордість від диявола. Митар виправданий, а фарисей – ні. Бо сотворивши нас, бачачи нас зраненими, більше хоче почути про наше бажання зцілитись, ніж про достоїнство. Для того ми і хрестились, щоб оновлюватись і зростати в Христі. Що може сказати лікар, коли тяжко хворий, не бачить себе і тішається своїми здобутками? Смирення – єдине, що міг принести митар. Я знаю себе немічним, я бачу свої рани і не маю нічого для тебе, крім довіри. Я прошу, зціли мене. Мудра людина, яка скористається присутністю лікаря і повідає йому про всі свої болізні і немочі. Зло грішити, каже святий Іоанн Златоустий, але тут можливо допомогти. Однак грішити і не говорити про це є найвищим злом, бо тут допомогти неможливо. А преподобний Єфрем Сирін навчає: покаяння людини є свято для Бога. Отже, нам відкритий небесний закон. Хто так підвищує себе, буде понижений Господом. А хто тверезо оцінює себе в присутності владики Господа і так намагається розуміти інших, уникне сітей диявола і через прощення Господнє виживе. Тому що Бог розпізнає друзів своїх не по словах, а по серцю, і оцінює смоковницю не по листю, а по плодах. Відкиньмо фарисейство з душ наших. Як сказав один із подвижників церкви: ні Бог тебе, ні ти Бога не обманеш, а смиренна мудрість є найвища висота і достоїнство людини. Тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Якщо діла наші благочестиві, то це добре. І ми не знаємо, в чому сповідатись, трудімось, як святий Миколай, над словами і думками. І так, бачачи себе перед очима Божими, згадуємо, що ми створені за образом любові жертовної. І до храму Божого приходьмо, аналізуючи своє духовне здоров'я, не відносно інших людей, а відносно нашого ідеалу Христа. Чи ми такі,
Він є воплочена, жертовна, дружня, досконала любов. А любов, за словами апостола Павла, довготерпить, милосердствує, не заздрить, не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині, усе покриває, усьому йме віри, всього сподівається, усе терпить. Любов ніколи не минає. Амінь.